вся алкоголь в горах. Я в курсі, а вам хвату беру. Главное в кошках не раскапывать. Текло. Як ставиться шатер на бухлішка? Значить, спочатку береться бухлішка і до нього прив'язується все. Цією мотузкою прив'язано наш завтрашній день, наша безпечна ночівля, наш обігрів і так далі. Береться лопатою, виривається яма, так, щоб фірн пробити, і закопується бухлішка. Не глибоко, не треба глибоко закопувати, а то бухлішка обіжить. Гарно склалося, бачиш, як закладку заклав. А після цього всім самим твердим прикопуєш і гарненько притискаєш. От дивися, найкраща розтяжка розтягнута на бухлішки. Трошки гірше на бензині.